цих кіосках на театральному майдані Тернополя продають каву, чай, паніні і круасани. Власниця одного з кіосків Ганна Чорна каже, не працювали від початку карантину. Зараз готує заклад до відновлення роботи. Ну, звичайно, що фінансові втрати. Якщо ми не працювали, а люди в нас є оформлені, то ну, це само собою. І плюс там товар, який закупляли, він все стоїть. Але щоб порахувати наразі, поки що ну, ми не підраховуємо. Ми працюємо тільки ну, на винос з собою. Тобто, якщо людина навіть і зайде, то вона забере свій товар і вийде. Тоді наступна людина може заходити інакше, ну, ми не працюємо. Тернополянин Андрій Яворський прийшов до кіоску, щоб купити каву. Я з самого ранку до роботи прийшов каву попити. Крута штука. Себе себе відкрило. Через місяць білоруська, шведська, українська, італійська, іспанська системи покажуть, хто був правий, хто був не правий. Ну, я вже вважаю, що треба відкриватися. Все, дякую вам. Лілія Салтикова – бариста. Розповіла, як від сьогодні обслуговує клієнтів. Сьогодні ми вийшли перший день. Дезінфікуємо ми раз в годину все. У нас є спеціальний дезрощин. Клієнтами в рукавичках все. З грошима то ще одні рукавички надіваємо. А це приватна стоматологія на вулиці Юліуша Словацького. Ще дві стоматології на вулиці родини Барвінських також зачинені. Доброго дня, скажіть, будь ласка, стоматологія працює? Ні, клініка зачинена на карантин. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.